Мені було 7 років, коли ми з батьками приїхали в Крим на відпочинок. Повсюди звучала російська мова з московським акцентом, а на нашу українську скоса озиралися. Так, ніби ми не просто чужинці, а ще й небезпечні. Діти, з якими я гралася в готелі, називали мене щоразу новим ім'ям, бо моє видавалося їм неіснуючим. В цьому місці складно було залишатись собою. За весь відпочинок я ні разу не зустріла кримських татар, але повсюди чула про них тільки негативне. Здогадатись, що це їхній край, було неможливо, бо господарями тут були не вони. І як я відчула на собі, точно не ми. Крим я запам'ятала як місце надзвичайно красиве, але здирницьке, сварливе, п'яне і абсолютно чуже. І хоча тут на морі я бачила найвищі хвилі, і це мене вражало як дитину, все одно приїжджати в Крим знову мені не хотілося. Більше ми там і не були. Ці спогади сформували в мене дуже поверхневе бачення півострова і людей, які там жили. Воно настільки глибоко засіло в мені, що навіть в дорослому віці я не цікавилась історією Криму, а в окупації подумки звинувачувала зрусійщене населення, яке не змогло зберегти свою ідентичність і чинити спротив. Там, де не вистачає знань, панують упередження і стереотипи. Тому у цьому відео я хочу заповнити білі плями і розповісти про корінне населення Криму. Хто ці люди? Чому вони є невід'ємною частиною української нації? І як Росія століттями робить нас ворогами? Розпочнімо. На території Криму сформувались 3 корінні народи – кримські татари, кремли, караїми та кримчаки. Кримчаки – це найменш чисельний народ Європи. Сформувався в Криму в часи середньовіччя. А саме слово «кримчак» з'явилось в пресі і в документах у 19 столітті. Кримчаків називають класичними канонічними євреями, бо вони сповідують ортодоксальний юдаїзм. Кримчацька кухня багата на страви з листкового тіста, наприклад, чоки, пиріжки з солоними і солодкими начинками. Щоденні страви – це кашикулах і сузм'є. Обидві схожі на міні-пельмені, тільки першу страву заправляють томатним соусом, а другу – горіховою підливкою аляде. Кримчацька мова називається чагатай. До 19 століття кримчаки вільно розмовляли нею. Проте буремне 20 століття змусило їх асимілюватись, щоб вижити. Молитовні будинки кримчаків, каали, були відчиненими навіть вночі. Там залишали їжу для нужденних. Ймовірно, всі релігійні споруди кримчаків були знищені радянською владою. У 1941 році кримчаки стали жертвами Голокосту. Близько 80% спільноти були розстріляні нацистами. Щоб вшанувати пам'ять жертв Голокосту, щороку 11 грудня кримчаки їздять на 10-й кілометр шосе Сімферополь-Феодосія, де колись розстрілювали їхніх родичів, і читають молитву за померлими «Кадиш». Цей день пам'яті кримчаки називають «Ткун». У радянському паспорті можна було вказати будь-яку національність, окрім кримчацької. Тому кримчаків записували то до кримських татар, то до євреїв. У 90-ті в кримчаків з'явилась можливість виїхати до Ізраїлю і отримати там громадянство. Багато з них цим скористалися. За переписом 2001 року в Україні мешкало лише 406 кримчаків. За однією з теорій, караїми – це нащадки хозарів, аланів та кочових тюрків, які прийняли юдаїзм. Караїмізм – це більш ліберальна релігія, ніж юдаїзм. Вона закликає відмовитись від книг-посередників і тлумачень священників, а натомість самостійно читати святе письмо і робити власні висновки. З івриту караїм перекладається як «читач». Караїми визнають лише книги Танаху або у християнській традиції Старий Завіт. Перше, що караїми будували, оселяючись в новому місці, це молитовний будинок – кенасу.
керували громадою три особи – Газан – священнослужитель, Габай – староста і Шамаш – аналог православного диякона. Караїмська кухня схожа на єврейську і кримсько-татарську, але зберігає свої відмінності. Наприклад, у них є прісний хліб – маца, картопляний пиріг з м'ясом – бульбуляк, пиріг з рисом, цибулею і м'ясом качки – кибин. Еткаяклак – це традиційні караїмські пиріжки. У 13-14 століттях караїмські громади з'являються на західних територіях України. Існує версія, за якою у 1246 році на запрошення князя Данила до Галича прибуло 80 караїмських родин для розвитку торгівлі. Відвідати єдиний державний музей караїмської історії та культури можна у місті Галич Івано-Франківської області, куди ми з вами і приїхали. Вирушаємо на екскурсії. У цьому будинку в 19-20 століттях проживала караїмська родина Абрагамовичів. На початку 2000-х цей дім перетворили в музей, щоб хоч в такому вигляді зберегти пам'ять про громаду. Найцінніші експонати через війну наразі заховані, але й без них є на що подивитися. Тут збережені речі не лише цієї сім'ї, а й інших караїмів, які мешкали поруч. Для прикладу, ось це канцелярський набір і пенсне секретаря громади Зараха Зараховича, якого, до речі, радянська влада за активну діяльність втопила в Дністрі в лютому 52-го. Бамбетель, скриня і шафи звичні для нас. А от з унікальних речей тут є талки і кеслер, якими караїми замішували паску на свято Песах. Караїмський герб поєднує шапку Газана, молитовний шарф Талет, рогатку Сенек і щит Калкан, а нижче зображена фортеця Чуфут-Кале – родове гніздо караїмів у Криму. Прапор караїмів нагадує український, тільки між синьою та жовтою смугами є ще біла. Караїми в Галичі мешкали на вулиці Караїмській, там же була їхня кеназа. Стіни всередині були розписані цитатами з Тори. У 50-х молитовний дім закрили. Караїми встигли винести звідти і заховати найцінніші пам'ятки і сподівались, що згодом знову зможуть там зібратись. Однак у 85-му році всі надії щезли. Радянська влада зруйнувала місцеву святиню – кеназу, а на її місці побудувала багатоповерхівку. У 1840-х громада караїмів з'явилася в іншій частині України – у Харкові. Вони зайняли свою нішу на тютюновому ринку. Саме караїмам належали три найбільші тютюнові фабрики Російської імперії. Харківська кеназа є прикладом караїмської культової архітектури. Тут поєднані елементи, які притаманні як синагогам, так і мечетям. Після Першої світової війни у протистоянні білих і червоних караїми виступили на боці білих. Перемога більшовиків спричинила демографічну кризу караїмів. Когось розстріляли, хтось емігрував, а хтось помер від тифу. До 1917 року в Криму мешкало 15 тисяч караїмів, а всього за 10 років їхня чисельність зменшилась більше, ніж удвічі. Але і на цьому не скінчилось. Коли радянська влада у 1939 році отримала контроль на західноукраїнських землях, караїмські громади тут теж почали переслідуватись. Караїмські школи, національно-культурні товариства і кенаси закривали. Через це багато караїмів виїжджали до Польщі. Релігійні лідери зникали. Газани Луцької і Сімферопольської громад Єшуа Леонович та Яков Шамаш були ув'язненими. Інші зрікались свого статусу. Караїмська громада у Харкові з 1929 року перестала існувати, а відновилась лише декілька років після проголошення незалежності України у 94-му. Сьогодні караїмська спільнота в Харкові налічує 30 осіб. Її газаном з 2012 року є Олександр Дзюба. Наразі він єдиний газан – духовний лідер караїмів в Україні. За переписом 2001 року лише 1196 осіб ідентифікували себе як караїми. З них в Івано-Франківській області проживали 106. Наразі тут залишився лише один караїм.
Кримські татари – найчисельніший корінний народ, який почав формуватись у Криму на основі таврів, скіфів, кимерійців, еллінів, сарматів, булгарів, хозарів та інших етнічних груп. Так, цей список довгий, але в ньому нема фіно-угрів. Тому закиди росіян про ісконно руський Крим – абсурдні. В 11 столітті в кримські степи прийшли кипчаки – половці. Вважається, що саме вони асимілювали нащадки всіх попередніх народів Криму. Саме на основі половицької мови виникла згодом кримсько-татарська. Назву Крим утвердили місцеві ще в 13 столітті, коли назвали Кримом місто Солхат. Тепер Старий Крим. А за всім півостровом назва закріпилася у 14-15 століттях. У цей період відбулася ісламізація Криму. Більшість кримських татар – мусульмани, суніти. Найбільш знакові свята для них – це Курбан-Байран та Ураза-Байран. Останнє свято завершує 30-денний піст протягом місяця – Рамадан. Під час посту віруючі відмовляються від їжі і напоїв від світанку аж до заходу сонця. Намаз – це щоденна молитва, яку кримські татари, віруючі, здійснюють 5 разів на день. Муфтій – це найвища духовна особа у мусульман-сунітів. 2016 року кримські татари, які виїхали з Криму, організували загальний з'їзд на материковій Україні, на якому сформували 14 громад та офіційно обрали Айдера Рустамова муфтієм Криму. Та повернемось у 15 століття. Воно дуже важливе для Криму, бо саме тоді півострів набув самостійності, відділившись від влади Золотої Орди. У 1441 році виникла держава Кримське ханство, яким керувала династія Гераїв. Вважається, що саме тоді кримсько-татарський етнос остаточно сформувався. Російські історики поширюють міф, що кримські татари – це монголи, які прийшли сюди з Золотою Ордою. Але попри те, що керували Кримським ханством нащадки Чингісхана, саме населення Криму ніколи не було монгольським. Ми це вже зрозуміли. Вони є нащадками кримського тюркомовного населення – від булгар до половців. Аналогічна ситуація у нас. Перші руські князі – варяги, але населення наших земель не прийшло з півночі, а сформувалось з місцевих племен. Вже у 1475-му турецькі султани завоювали Крим. Формально Кримське ханство було вільним, але на ділі над ним була турецька влада. Султани необмежено користувалися татарським військом, зокрема для походів на українські землі, які стали болісною сторінкою нашої історії і відобразились у фольклорі. Історію не варто ідеалізувати чи демонізувати, а натомість дивитись на факти і робити висновки. Росіяни використовують факт набігів татар на Україну як доказ споконвічної ворожнечі між нашими народами. Але це сильно притягнуто за вуха. Є 4 аспекти, які важливо тут розуміти. Перше. Частою причиною татарських нападів на Україну була, як ви думаєте, хто? Москва. Озвучу факт, який ви не знайдете в російських книжках з історії. Після того, як Золота Орда розпалась, Московія була найслабшим улусом і попросила у Криму захисту. З 15 до 18 століття Москва платила Криму данину. Саме так. Через це кримські хани вважали Москву союзницею, тому часто потрапляли під її вплив, а тобто нацьковування. Так, цар Іван III намовив кримського хана Мендлі Герая розгромити Київ. Бувало й таке, що московські царі ухилялися від сплати податків, тому кримці йшли на них з військом і дорогою грабували землі, які бачили. Друге. Ще з античних часів на території України була розвинена работоргівля. Це сприймалось, на жаль, нормою того часу. З цивілізованих країн був запит на дешеву робочу силу, а степовики любили торгувати будь-чим, в тому числі невільниками. Тому набіги татар на українські землі не були чимось на зразок національної ворожнечі, а скоріше умовами суспільного договору тих часів, який наші предки потім переосмислили. Третє. Кримські татари не прагнули завоювати нові території, але регулярні напади теж, на жаль, були нормою десь до 19-20 століття. Щоб відстояти свою державу, треба було вести постійні війни з сусідами. Як каже історик Ярослав Грицак, стан війни природний для людства, а стан миру – ні. Тому він потребує зусиль. І четверте, останнє.
священних релігійних війн козаки і кримські татари один проти одного теж не вели. Такі тези почали з'являтися досить пізно. Козаки не прагнули принести світло християнської віри на півострів, а кримські татари не мали мети поширити свій іслам. Наші сутички, як правило, були спробами обох народів утвердити свої кордони. Проте вже з 17 століття, в часи Хмельниччини, українці довели свою етнічну свідомість, а кримські татари з середини 16 століття почали активно опиратись турецькій владі. Саме в цей час союзи між українцями і кримськими татарами тіснішають. Наприклад, у 1628 році гетьман Михайло Дорошенко вирушив на допомогу кримському хану, який був в оточенні турків. Операція була вдала, але сам Михайло Дорошенко в ній загинув. Кримсько-татарська кіннота становила ледь не половину війська Хмельницького і допомагала в боях проти Речі Посполитої. Гетьман Тарас Трясило, про якого писав Шевченко, був кримцем. Мати Григорія Сковороди – теж кримська татарка. Зрештою, в Конституції Пилипа Орлика було зазначено, що майбутній правитель України має зберігати мир з Кримом. Усе це свідчить про переосмислення минулого і розвиток приязних відносин наших народів. У 1735 році російське військо захопило Бахчисарай і знищило ханський палац з усім державним архівом. Те саме вони зробили з гетьманським архівом в Батурині 1708 року. Петро І – перший з російських політиків, хто поставив чітку мету – завоювати Крим і взяти під контроль українських козаків. І як це буває з Росією, мрії попередників втілюють наступники. На арені Софія Августа Фредеріка Ангальд Цербст Дорнбурська, знана як Катерина ІІ. Вона завершила незалежність Криму у 1783 році, коли приєднала його до Російської імперії. Це була перша анексія. Цікаво, що нею Російська імперія порушила Кючук-Кайнарджійський мирний договір, який 10 років перед тим підписала з Туреччиною і в якому визнала Крим незалежною територією. Будапештський меморандум, до слова, Росія порушила рівно за 20 років. Тому будь-які договори з росіянами не варті паперу, на яких написані. З 1783 року до початку 20-го століття Крим залишило щонайменше півмільйона кримських татар. Вони були змушені емігрувати до Туреччини. Єкатерина ІІ, та сама, яка наказала переписати історію Російської імперії так, щоб укріпити ілюзорний історичний зв'язок з Київською Руссю, вона ж почала змінювати назви окупованих міст, щоб потім нащадки гордо називали її основательницею городов руських. Тоді Акмешджит став Сімферополем, Білховичі – Херсоном, Кезлев – Євпаторією, Домаха – Маріуполем, Кизияр – Мелітополем, Ахтіар – Севастополем, Ахаджебей – Одесою. Розпочалось буремне 20-те століття. Воно давало надії. Під час громадянської війни в Росії Крим вирішив скористатися своїм шансом на незалежність, і в 1917 році кримські татари проголосили Кримську Народну Республіку. Вона стала першою в світі мусульманською республікою. Більше того, першою демократичною республікою, яка проголосила рівноправність чоловіків і жінок. Тоді ж затвердили герб кримських татар – Тарак Тамгу, який був ще ханським знаком. Головою уряду став Номан Челебіджіхан, він же автор гімну кримських татар. Нагадаю, це час, коли і Україна намагається позбутися від російського ярма і проголошує Українську Народну Республіку. Її голова Михайло Грушевський підтримував тісні зв'язки з Номаном Челебіджіханом. Уряди обох держав співпрацювали навіть у вигнанні. Проте вже у 1918 році владу в Криму захопили більшовики, а лідера кримських татар Номана Челебіджіхана вбили. Його тіло викинули в море, щоб народ не зміг поховати свого лідера з усіма почестями. Після цього український полковник Петро Болбочан здійснив похід на Крим і вибив з нього більшовиків. Це була велика перемога, яку, на жаль, ми не встигли закріпити. Через конфлікт всередині керівництва УНР українські війська вийшли з Криму, після чого його знову захопили більшовики. Це нам урок на майбутнє. Розбрат всередині політичного керівництва під час війни не просто шкідливий, а нищівний. Врешті Крим у 1921 році росіяни перетворили на одну з республік Совєтського Союзу. Відбулась друга анексія.
Кримські татари пережили всі ті ж репресії, що й українці. Вільних фермерів розкуркулювали, бо як це могти прокормити себе самому і не залежати від держави. Всіх селян заганяли в колгоспи, щоб ті трудились на общее благо, доступу до якого не мали. Інтелігенцію і все національне знищували. Найтрагічнішою сторінкою історії кримських татар є депортація 1944 року. Трагедія отримала назву «Сюргюн» з кримсько-татарської «Вигнанець». Це страшний совєтський експеримент, який мав на меті очистити територію півострова від корінних жителів, які відрізнялись релігією, мовою, культурою, із яких не виходило зліпити совєтського чоловіка. Через начебто співпрацю з німцями весь кримсько-татарський народ оголосили зрадниками. І вночі, 18 травня, без попередження, НКВД-сти постукали в кожен дім, дали 10 хвилин на збори і вивезли цілі сім'ї в Середню Азію та на Урал. Це було до болю цинічно, бо поки мобілізовані кримські татари, а їх десь було 35 тисяч, воювали в Червоній армії, їхніх жінок, батьків і дітей вивозили в вагонах для худоби з рідних домівок. Дорога була довгою і важкою. Значна частина депортованих гинула, не доїхавши до місця призначення. Ховати загиблих не дозволяли, їхні тіла можна було лише викинути з потяга, коли той робив санітарну зупинку. З 200 тисяч депортованих понад 46% загинули від голоду та антисанітарних умов перевезення, а також в перші роки на місцях депортації в Узбекистані, Казахстані, Таджикистані та інших регіонах СРСР. Так само, як в 1941 році німці знищили 80% корінного населення Криму – кримчаків, так і радянська влада намагалась стерти пам'ять про інше корінне населення – кримських татар. За допомогою депортації. В будинки щойно виселених кримсько-татарських сімей радо запрошували родини російських посадовців. Відомі випадки примусового завезення сюди українців для освоєння нових совєтських земель. Так само, як після захоплення Маріуполя окупанти першим ділом замінили табличку, так і тут в 40-х роках масово змінювали топоніміку, яка нагадувала про корінних жителів і їхню культуру. Так село Ескі-Алі-Кеч стало Аліксеєвкою. Айсерес – Міжріччям, Капсіхор – Морським, Мамашай став Орлівкою, Карасу-Базар – Білогірськом, гора Аюдах – Медведій – Горой. Це робили для того, щоб викорчувати коріння, стерти пам'ять про минуле півострова, його легенди та історії, в честь яких були названі населені пункти. Вулиці перейменовували в честь російських героїв, а російська мова стала остаточно панівною. Передача Криму Україні у 1954 році не була помилковим рішенням після п'янки Хрущова, як це подають росіяни, а добре обдуманим рішенням, щоб відновити півострів за допомогою українських ресурсів. Історично та економічно Крим має зв'язки з українськими землями, і навіть радянській владі довелося це визнати. Кримські татари поділяються на три субетноси. Ялибойлю – мешкають на південному березі, тати – передгірна та гірська частина, та ногаї – територія степу. Під час депортації всі вони усвідомили себе єдиною нацією і були об'єднані спільною метою – повернутися на батьківщину. З 1980-х заборона на повернення до Криму перестала діяти, і кримські татари масово почали їхати додому. Однак нові власники, а тобто загарбники, не віддавали їм рідні домівки і не дозволяли отримувати прописку. Коли кримські татари самостійно зводили собі будинки, їх часто зносили бульдозерами. Ще довгий час їм доводилось жити в наметових містечках, землянках чи вагончиках. Вони обрали метод ненасильницького спротиву і влаштовували мирні мітинги, щодня нагадуючи про себе. Вони об'єднувалися і допомагали один одному врешті купувати ділянки, будувати будинки і знаходити роботу. Так повернувся до Криму, зокрема, Ахтем Сеїтаблаєв, який народився в Узбекистані, але у 80-х приїхав на батьківщину і врешті створив неймовірні фільми про свій народ. Якщо в 19 столітті кримських татар в Криму було майже 90%, то в 21-му – лише 13%. За переписом 2001 року 60% громадян Криму ідентифікували себе росіянами.
Попри це, 54% населення Криму в 91-му році підтримали незалежність України. Тоді кримські татари розгорнули боротьбу за національні права. Після проголошення незалежності вони скликали Курултай – національний парламент, який сформував виконавчий орган – Меджліс, на кшталт уряду. Головою Меджлісу став Мустафа Джемілєв. Його родина двічі зазнавала репресій від радянської влади. Спершу у 1930-ті батьків Мустафи розкуркулили і депортували з рідного села Айсерес на Урал. Через деякий час вони повернулись в Крим, але вже у 1944-му їх депортували в Азербайджан. Мустафі тоді був один рік. Звідти родина змогла повернутися додому тільки у 80-х роках. Сам Мустафа Джемілєв ще з 60-х був політичним в'язнем і дисидентом. Провів 15 років у радянських тюрмах і таборах. Він не встиг запам'ятати Крим у свій один рік, але присвятив своє життя боротьбі за повернення до нього. Він досі бореться за визнання і суб'єктність свого народу, оскільки 2014 року відбулась третя анексія Криму Росією. Під час анексії кримські татари чинили на півострові найбільший спротив так званим «зеленим чоловічкам». Вони виходили на мітинги під прапорами ЄС, України і Криму. Багато з активістів були ув'язнені або вбиті. Від 2014 року росіяни вижили понад 30 тисяч кримських татар. Здебільшого це активні громадяни, яким залишатись в окупації було небезпечно для життя. Близько тисячі кримських татар зараз служать у лавах Збройних сил України. І це велика цифра для такого малочисельного народу. Часто вони не публічні, бо їхні сім'ї залишаються в Криму під окупацією. Після такого довгого повернення з депортації стає зрозуміло, чому вони більше не хочуть покидати рідну землю. Вони чекають на Україну, але більше не готові віддавати свій дім загарбникам. На жаль, багато з них за підтримку України висловлення своїх національних і релігійних поглядів зараз зазнають репресій. Традиційні конфесії Криму – це іслам сунітського напрямку, юдаїзм та караїмізм. Однак релігійне життя цим не обмежувалось. На території Криму були також християнські громади – Свято-Успенський собор, монастир Качі-Кальон, монастир Шулдан, Чалтер-Коба, Чалтер-Мармара, монастир Чурбхач – духовний центр кримських вірмен. Усе це свідчить про повагу мультиетнічного і корінного населення Криму до релігійних виборів один одного. Часто різні конфесії спільно святкували свята один одного, обмінюючись культурним досвідом і розширюючи свої світогляди. Адже, як казав Мюллер, хто знає одну релігію, той не знає жодної. Прихід Росії сюди знищує культурну різноманітність і навіть пам'ять про неї. До прикладу, Ханський палац просто зараз під виглядом реставрації окупанти знищують. Це єдиний у світі зразок кримсько-татарської палацової архітектури. Це доказова база існування кримських татар, їхнього етногенезу на цій території. Окупанти прагнуть стерти цей період історії. Цікаво, чому? Може тому, що ця архітектура не типова для руського чоловіка і якось трошки так видає, хто тут господар? Або тому, що в цей час Московія була найслабшим улусом і платила податки Криму, і якось неудобненько це згадувати? Питання риторичне. Пам'ятки Криму заслуговують окремого відео. Якщо хочете таке, маякніть в коментарях. Росія заявляє свої права на Крим з кінця 18 століття, коли вперше анексувала півострів. В принципі, як і свої міфічні права на інші українські землі. Знаючи історичні факти, це все видається маренням. Крим має тисячолітні зв'язки з українськими землями. Перед нами на наших землях були скіфи, сармати, готи та інші. Ми є нащадками різних народів, які в різні історичні часи мешкали тут. Проте важливо, що етногенез, творення народу і українців, і кримців відбувся на цих землях. Оскільки в нас немає іншої батьківщини поза межами материкової України і Криму, ми є корінними народами тут. І українці, і кримські татари, і караїми, і кримчаки, а також національні меншини, які мають батьківщину деінде, але вирішили залишитись тут, творять єдину політичну українську націю. Протягом цих кількох десятиліть незалежності нам не вдалося позбутись російського впливу. Пропаганда робила з кримських татар зрадників, а українців зображала лютожерами. Ми довгий час були відсторонені один від одного і жили в різних контекстах, бачачи лише власні проблеми.
У 2013 році із 600 шкіл в Криму лише 7 були українські і 15 – кримсько-татарські. Росія давно готувала ґрунт для третьої анексії. Мені дуже шкода, що я не думала про це раніше. Шкода, що наша політична еліта того часу так мало уваги приділяла підтримці корінного народу Криму і дозволяла панаєхавшим диктувати свої чужинські правила. Я хочу попросити вибачення у кремли, караїмів і кримчаків, які, можливо, переглянуть це відео, за те, що була далекою від ваших проблем, не пізнавала вашу культуру і не знала навіть кількох слів вашою мовою. Я відчуваю відповідальність за свою байдужість. Проте винною тут є Росія, яка робила все для того, щоб ми росли без коріння, а наші спільноти були роз'єднані. Нам не потрібно закриватись від колективних травм, а навпаки проговорювати їх і робити висновки. Час не повернути назад, але поки ми живі, все можна змінити. Крим – це Україна, а кримські народи – частина української політичної єдиної нації. Бур халкнин улулуги, онын сайсы иле ольчен мес.